36 тисяч гривень з 1 листопада – найнижча зарплата українського депутата. Такий пункт містився у проєкті постанови про бюджет на наступний рік, який ухвалили нардепи. Але тепер парламентарі вимагають скасувати підвищення зарплат. Уже з 1 листопада депутати отримуватимуть удвічі більшу зарплату, ніж зараз. Найменше становитиме 25 мінімальних. Відповідна норма міститься в ухваленому напередодні проєкті постанови про бюджет 2017. Розмір мінімальної зарплати зараз 1450 гривень, тож можна підрахувати, скільки зароблятимуть народні обранці. Голова Верховної Ради України – 43,5 тисячі. Його заступники – понад 40,5 тисяч. Голови комітетів і керівники депутатських фракцій – по 39 тисяч. Народні депутати – 36 250 гривень. Члени фракції БПП підтримують ухвалення постанови, пояснюють – бідний чиновник – запорука корупції. Якщо ми будуємо феодалізм, то тоді все супер, тоді треба не нуль зарплату зробити. І навпаки, щоб ще депутат давав. Те ж саме зробити з прокурорами, з суддями. І це називається кормління. В феодальній системі це називалось кормління. Тобто тобі дали мандат, і крутись з ним як хочеш, збирай сам, що зможеш, і живи як хочеш. Отримувати більшу зарплату лідер фракції Радикальної партії Олег Ляшко не проти, але додає, постанова порушує соціальну справедливість. Звісно, ви мало знайдете того, хто відмовиться від підвищення. Я б не відмовився від цього підвищення, таких дураків немає. Але водночас я вважаю, що це абсолютно ненормально і аморально, коли середня мінімальна зарплата у бюджеті наступного року передбачено 160 гривень підвищення на весь рік, а депутатам підвищують удвічі зарплату. Це неправильно. Про відмову від підвищеної зарплатні заявили у фракції «Позиційного блоку». Ті, хто за це проголосував, це ганьба. А ми відмовляємось від цієї зарплати, підвищеної зарплати, тому що в сьогоднішній ситуації наша фракція не бачить можливості отримувати підвищену зарплату, враховуючи ситуацію в країні. Лідер фракції «Народного фронту» Максим Бурбак пропонує ці гроші перенаправити силовикам. Фракція «Народного фронту» буде наполягати на скасуванні цієї пропозиції і натомість ці гроші направити на підвищення зарплатні військовослужбовцям та перетестованим поліціянтам. Міністр фінансів нагадав, що підвищення зарплат чиновникам, в тому числі народним депутатам, відбудеться відповідно до закону про фінансування держслужби, який ухвалив парламент. Водночас уряд зробив усе можливе, щоб максимум ресурсу спрямувати на підвищення соцстандартів і зарплат бюджетників. Уряд піднімає соціальні стандарти в 2017 році на 10%. Це суттєве підвищення 10%, додатково до підвищення, яке відбудеться на 10% в грудні цього року. Тобто загалом це суттєве підвищення. Дехто з депутатів каже, голосували і не помітили пункти про свою зарплатню. Оскільки документ не потребує підпису президента, він набув чинності. Опозиційний блок уже вніс постанову на його скасування. Вікторія Рощина, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.